68 робіт у двох залах Одеського художнього музею представив Володимир Будніков. Композиції серії «Політ», «Написи», «Геометрія» художник створював протягом 2 років. Після відкриття виставки чоловік провів безкоштовну екскурсію для відвідувачів. Там побувала Ольга Циктор. Розкаже більше. Відвідувачі Одеського художнього музею спілкувались з автором виставки «Напис» Володимиром Будніковим. Художник провів безкоштовну авторську екскурсію, де розповів про свої проєкти. От у мене і є тексти на картинах і так далі. Це не це знаки. Це не те, що якийсь текст, який потрібно читати. Це знаки, які складають ось таке мистецтво. Ритмы мелких шрифтов, огромных букв и так далее создают какую-то игру чисто живописную, чисто пластическую, а не для того, чтобы читать как книгу. У двох залах художнього музею представлені 3 проєкти художника – «Політ», «Геометрія» і «Напис». Загалом вони складають 68 робіт. Картини виконані в жанрі абстракції. Виставка готувалась 2 роки, розповів автор Володимир Будніков. Полет и геометрия – это было связано с, как бы, вот мне интересно было чертежи Татлина, летательных аппаратов, и Леонардо да Винчи. Эти аппараты, которые были рассчитаны, нарисованы, они, никто из них не полетел, не взлетел. Куратором проєкту є дружина автора, художниця Владислава Ралко. Розповідає, зали Одеського художнього музею обрані не випадково. Сірий колір стін і кількість простору допомагають у сприйнятті картин. Це не просто така ретроспективна виставка, а це єдиний проєкт. І єдиний проєкт, який, я думаю, що все ж таки найкращим чином показаний саме у цій залі, бо тут пропорції і навіть колір стін просто ідеально відповідають і підкреслюють, і виявляють саме те важливе, що в цих роботах є. Після спілкування з художниками гості музею мали нагоду розглянути композиції. Вони поділились своїми враженнями. Понравилось, как художник пишет сериями, и вот это все оформление, может, и куратор, и художник не совсем сказал полностью какой-то, ну, не замысел, может, какой-то свой посыл, но, мне кажется, все для себя как-то все это восприняли по-своему. Работы очень интересные, я в восторге. Сочетание текста и форм, и как бы вроде бы одних и тех же материалов, но по-разному подано из точки зрения линии и форм. Для меня, как гостя музея, очень важно видеть этот нарратив, хотя в этой выставке она посвящена вообще языку, и нарратив он показан как абстракция. И в этой теме Владимир очень органичен. Прийшов сюди, оскільки хотілося зануритися більше глибше у світ мистецтва, принаймні долучитися до нього якимось чином. А дізнався від друзів, які, власне, працюють у музеї, і які порадили сходити та послухати, власне, від самого автора про експозицію. Виставка в Одеському художньому музеї триватиме до 24 серпня. Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.